телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Добрий день. Пізно увечері 4 червня двоє матросів 36-ї окремої бригади морської піхоти побили 70-річного чергового на волонтерському посту при залізничному вокзалі в Миколаєві. Про це в групі «Волонтерський пост Миколаїв ЖД» у Фейсбук написала волонтерка Ірина Абрамова. Наші журналісти зустрілись із потерпілим волонтером, щоб дізнатись про інцидент. Потрібна була якась зачіпка, я так вважаю. Вони її отримали. От. І я вийшов з того стола, підійшов к групі і почав спокійно розмовляти, що хлопці, ви не доводите до конфлікту все. Один з них, той афганець, хватає чайник і стукає в обличчя. От. А потім вже і всі втрьох. Там вже пішли то, що було під рукою зі стола, і руки, і ноги, і так далі. Детальніше про це дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 19:00. Мешканці будинку за адресою Бузника 4А два місяці потерпають від запаху каналізації, що розповсюджується з підвалу будинку. Наша знімальна група спробувала з'ясувати, в чому причина та чим можна зарадити мешканцям. Там же ключів у нас нема, щоб ми могли туди опуститися у підвал. Вроді би приходили, слісаря заходили, там прорвані труби каналізаційні. І вода тече прямо на пол, каналізація. Ця вся цей зловонний запах стоїть. Дітки гуляти не можуть, ми не можемо посидіти. Взагалі люди, які... Ми підійшли до будинку на відстані 15 метрів, і вже звідси відчувається запах каналізації. Викликали аварійну службу. Прийшли слісарі, що то там зробили, і через два дні почалося знову те саме. Знов запах, знов вода шипить. Ну, все як було, так і залишилося. Обслуговування та ремонт внутрибудинкових мереж, в тому числі каналізаційних, переліку послуг ЖКП прописані. Будинок за адресою Бузника 4А обслуговується в ЖКП «Бриз». Зараз ми спробуємо отримати тут коментар, чому ж все-таки в них з підвалом сталася така ситуація. В приймальні «Бризу» нам повідомили, що заявок від будинку Бузника 4А не надходило. Запропонували почекати начальника, а потім перенаправили на проблемну адресу. Там вже працювали майстри. Там не ремонт. Там не ремонт. Там була забита каналізація, тому що мешканці неправильно користуються. Була забита, хлопці почистили. І лівчики, і тряпки, і сітка, і картошка. Всі очистки кидають в унітази. Воно забивається, тому і стало. Звичайно, прийшли хлопці, почистили, все вдало. Працює нормально. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві на перехресті вулиць Московської та Адмірала Макарова робітники теплоелектроцентралі виконують планові аварійно-ремонтні роботи в міжопалювальний період. Виконуються планові ремонтні роботи по ремонту подавального трубопроводу по вулиці Московській. Це планові роботи будуть виконані на протязі двох тижнів. Готуємося до гідравлічних випробувань. Це єдиний участок нашої тепломережі, який залишився без гідравлічних випробувань. Готуємося для подальшого виконання тих планових земляних робіт, які будемо виконувати для сталого проходження опалювального сезону. На перехресті вулиць Московської та Адмірала Макарова роботи тривають і досі, адже після гідравлічних іспитів трубу прорвало. На конкретно взятому участку вони проводили гідравлічні іспити, і там прорвало. Вони тому зараз і все це виривають, проводять земельні роботи, шукають місця прориву і будуть їх ліквідувати.
Закінчити роботи на перехресті має до 15 червня. Планові перевірки Миколаївська ТЕЦ проводитиме на всіх об'єктах міста. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Завтра, у середу 6 червня, з 12.00 до 13.00 у Миколаєві розведуть Південно-Бузький та Інгульський мости. Про це повідомляє комунальне підприємство експлуатаційного лінійного управління автодоріг. Цю інформацію жителів міста просять врахувати при плануванні маршруту на завтра. Щорічний велодень для маленьких миколаївців на вулиці Адміральській організувало обласне управління молоді та спорту спільно з управлінням освіти та Національним олімпійським комітетом. У змаганнях брали участь і діти, і дорослі. Я бажаю, щоб сьогоднішній захист був традиційний для вас, для ваших родин, щоб ваші дітки завжди займались фізичною культурою і спортом. Перед основними стартами – розминка з допомогою танців. Першими стартували найменші учасники велодня. Увага! Дихали! Підтримаємо наших учасників! Були і фальш-старти. Увага! Куди? Стоп! Повертай! Після велосипедистів відбулись перегони на самокатах. Далі естафета і змагання для дорослих. Мені сподобався біг з м'ячем, мені сподобався біг з обручем. Більш за все мені сподобалось те, що дитина прокатилася на велосипеді. Вона цього дуже хотіла, вона чекала, вона відчула себе спортсменом, відчула, що вона на справжніх змаганнях. Олена Міщенко, Вадим Кочмій, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це все. Зустрінемось з вами вже у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини ось 19.00. До зустрічі!